Доплата до пенсії за вік. Як отримати гроші без заяв, черг та паперів. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми говоримо про дуже важливі і приємні новини. Державні доплати до пенсії за вік. Це ті гроші, які додаються до вашої пенсії автоматично, щомісяця, без жодних заяв, черг та зайвих паперів. Багато пенсіонерів справді не знають про ці виплати, або ж чули, або не розуміють, чому їм ці гроші не дають. Давайте детально розберемося, кому і скільки додадуть, а головне, що робити, якщо ви маєте право, але грошей немає. Тож скільки і коли додають автоматичні вікові надбавки? Держава чітко визначила 3 вікові межі, після досягнення яких до вашої пенсії автоматично додається фіксована сума. Зверніть увагу, ці доплати не одноразові, а щомісячні. Вік, значить, 70-74 роки – це плюс 300 гривень, 75-79 – 456 гривень і 80 років і більше – 570 гривень. Головна перевага – вам не потрібно нікуди йти, нічого писати чи збирати довідки. Пенсійний фонд сам відстежує ваш вік і розмір пенсії. І коли настає потрібна дата, нарахування відбувається автоматично. Це справді зручно. Ця система працює на підставі постанови Кабінетів Міністрів України номер 168, яка набула чинності ще у березні 2023 року. Головна умова – обмеження за розміром пенсії. Дозвольте одну хвилинку. Хочу запросити підписатися всіх людей, хто ще не підписався на канал. Тут я буду висвітлювати тільки важливі теми на різні галузі життя. Пенсійні, державні. Дякую, друзі. Вибачайте, продовжую. То чому ж багатьом не дають гроші, якщо навіть вік підходить? Причина лише одна, але вона обов'язкова. Ваша загальна пенсія з усіма надбавками, індексаціями та доплатами має бути меншою за 10 340 гривень. Якщо ваша пенсія 10 340 гривень і більше, вікову надбавку, на жаль, не призначають. Чому саме ця цифра – 10 340 гривень? Це показник середньої заробітної плати в Україні за 2020 рік, з якої сплачувалися внески до пенсійного фонду. Саме цей показник держава використовує як ліміт. На щастя, більшість українських пенсіонерів мають пенсію нижче цього ліміту. Зазвичай там 5-8 тисяч гривень, але у більшості випадків вона ще менша. Тому ця умова їх не стосується і вони мають повне право на доплату. Практичні нюанси, про які варто знати. Тут є кілька важливих моментів, які часто викликають плутанину. Перше. Нарахування з дня народження. Пропорційне ділення. Доплату починають нараховувати саме з дня вашого народження, а не з першого числа місяця. Це впливає на суму, яку ви отримуєте вперше. Приклад, вам виповнилося 70 років 15 листопада. Надбавка 70-річним 300 гривень на місяць. Місяць листопад має 30 днів, тож 300 гривень ділимо на 30 днів, це дорівнює 10 гривень на день. З 15 листопада до кінця місяця залишається 15 днів. 15 днів – це 10 гривень, получається 150 гривень. Саме ці 150 гривень ви отримаєте за листопад, а вже з грудня, наступний повний місяць, вам почнуть нараховувати вже повну суму 300 гривень щомісяця. Не дивуйтеся, якщо перша виплата буде меншою, ніж очікувалося. Це просто пропорційний розрахунок за частину місяця. Друге – це вікові надбавки, які замінюють одна одну, вони не сумуються. Це вже дуже важливий момент, який найбільше збиває з пантелику. Коли вам виповнюється 75 років, надбавка 300 гривень за 70 років. Не додається вона до нових 456 гривень. Вона замінюється на нову більшу суму, друзі. Тобто замість 300 гривень ви вже починаєте отримувати 456 гривень. Ваша пенсія зросте на 156 гривень. Тепер 456 мінус 300, а не на 456 гривнів додатково. Коли вам виповнюється 80 років, надбавка 456 гривень замінюється на 570 гривень. Ваша пенсія зросте на 114 гривень. Це виходить 570, рахуйте, якщо
мінус там 456. Тому і така цифра 114 гривень. Третє – це пенсія близького до ліміту критерія. Надбавка тоді урізається. Якщо ваша загальна пенсія дуже близька до ліміту 10 340 гривень, пенсійний фонд не дасть нову повну суму. Він додасть лише стільки грошей, щоб ваша загальна пенсія дорівнювала ліміту 10 340 гривень, але не більше. Приклад, вам 80 років. Маєте право на 570 гривень. Ваша пенсія 10 тисяч гривень. Тепер 10 тисяч гривень плюс 570 гривень дорівнює 10 570 гривень. Це перевищує ліміт. Пенсійний фонд додасть 10 340 гривень, ліміт 10 тисяч, бо ваша пенсія 340 гривень тоді виходить. Ви отримаєте доплату, не пенсія, а доплата до пенсії виходить 340 гривень замість повних 570, бо ліміт просто, друзі, розумієте, 10 340 гривень. І скільки би за 10 тисяч, дивіться, послухайте уважно, скільки би за 10 тисяч не пройшло, за 10 340 гривень мається на увазі, скільки би там сума, 12-15, все одно дадуть 10 340 гривень. Що робити, якщо грошей немає? Алгоритм дій, даю вам таку підказку. Ви перевірили, вам, наприклад, 72 роки. А ваша, це, наприклад, звіряйте будь-які роки. А ваша пенсія становить 6500 гривень. Ви маєте право на 300 гривень, але їх не нарахували. Це помилка системи, щоб ви знали, яка, на жаль, трапляється. Не варто панікувати, ось ваші прості кроки. Крок перший. Перевірка ліміту, це остання платіжка, яка. Ще раз переконайтеся, що ваша сума загальна пенсії, основна плюс усі надбавки справді менша за 10 340 гривень. Ця сума вказана у вашій останній платіжці або в банківській виписці. Крок другий. Телефонний дзвінок. Якщо пенсія менша за ліміт, але доплати немає, телефонуйте на гарячу лінію пенсійного фонду. Ось, будь ласка, я продиктую 0800 503 753. Чітко поясніть, наприклад, мені виповнилося і скажіть ваш вік, моя загальна пенсія становить, скажіть суму, і я маю право на вікову надбавку за постановою такою-то. Номер 168, кажіть. Чому мені не нарахували ці гроші? І все. Часто це питання вирішується вже після дзвінка, оскільки фахівці можуть одразу перевірити дані у системі та виявити помилку. Крок третій – це офіційне звернення, якщо дзвінок щось не допоміг. Якщо телефонна розмова не дала результатів, потрібно діяти вже офіційно. Перше, йдіть особисто до найближчого відділення пенсійного фонду. Друге, напишіть письмову заяву у 2 примірниках. У заяві попросіть надати вам розрахунок вашої пенсії та поясніть причину, чому вікову надбавку не нарахували. І обов'язково посилайтеся на документ. Постанова Кабінету міністрів номер 168. Запам'ятайте, від 24 лютого 2023 року. Подайте один примірник у віконце, а на своєму примірнику попросіть поставити відмітку про прийняття. Вхідний номер, дата та час, підпис спеціаліста, все має бути. Після отримання офіційної заяви пенсійний фонд зобов'язаний надати письмову відповідь і виправити помилку. Якщо вона була, зазвичай це вирішується за 2 тижні. Тепер додаткова доплата майже 1000 гривень за догляд, тільки для 80+. Існує ще одна менш відома доплата, про яку варто вам знати, але вона стосується лише дуже вузької категорії людей. Якщо вам більше 80 років і ви живете самотні, тобто не маєте родичів, які можуть здійснювати за вами догляд, або ще такий другий потребуєте постійного стороннього догляду, це має бути підтверджено обов'язково лікарською комісією тепер. Ви можете оформити додаткову доплату в розмірі близько 1000 гривень щомісяця, друзі. Точна сума залежить вже від прожиткового мінімуму. Важливо, що ця надбавка не є автоматичною, її потрібно оформлювати. Зверніться до свого сімейного лікаря, пройдіть лікарську комісію для отримання довідки про потребу в догляді та подайте цю довідку та заяву до пенсійного фонду. Обмеження. Якщо ви вже отримуєте соціальну допомогу по інвалідності, цю надбавку за догляд, на жаль, отримати не можна буде. Держава не дозволяє отримувати 2 виплати на догляд одночасно.
Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, друзі, і допоможе розібратися у всіх тонкощах державних доплат. Пам'ятайте, знання – це є сила. Дякую вам за увагу, до побачення.